Я планував, і так воно і буде, що кожен місяць я буду давати відповіді на всі питання, зручні, незручні, але всі відповіді на питання, які хвилюють громаду, що відбувається в громаді. Але, на жаль, трошки обставини, так як я планував, що відбудеться швидше заміна депутатів від партії «Довіра», на жаль, це не так відбувається швидко, як я думав. Я думав, що члени територіальної виборчої комісії нашої, міської, вони повинні виконати свій обов'язок. Вони давали присягу не бути політичними, а бути аполітичними. І виконувати законодавство України. Було прийнято рішення з'їзду про відкликання трьох депутатів. Це Коленка, Ліцовського і Литвиненко. Я поясню також і рішення з'їзду. І повинні були зайти депутати по списку, подальше. Але почалися політичні ігри у міській виборчій комісії. І сьогодні дана ситуація вже перейшла в Центральну виборчу комісію. 10 травня вже є рішення Центральної виборчої комісії про розгляд скарги, яку подала громадська організація. Все рівно відбудеться заміщення депутатів. Щоб ми зрозуміли, незалежно від того, від кількості, за кого депутати проголосували, людина хоч і набрала, там може набрати велику підтримку виборців, але може згідно чинного законодавства не буде депутата. Тому що вона може стояти в списку п'ятої, сьомої. А зайдуть депутати, які мають два голоса, три голоса, п'ять голосів. Ну, ті депутати, яких партія? Да, яких партія, які знаходяться ближче до керівництва партії. І те, що говорять, ми читаємо всі мережі, що це вони зробили результат виборів. Ні. Зайдуть депутати, які отримали набагато більшу підтримку виборців, заходять і зайдуть вони. Все рівно вони зайдуть. Чого відкликають цих депутатів? Я також поясню рішення політичної цієї сили, нашої. Значить, в зв'язку з блокуванням роботи Ради, в зв'язку з нерозглядом всіх питань, які хвилюють громаду, в зв'язку з повним ігноруванням вимог керівництва партії, сьогодні партію очолює голова районної ради Гірка, вона до нас сюди приїжджала, ці депутати навіть не з'являються на зустріч. Вони не можуть пояснити свою поведінку, свою позицію. Позавчора відбулася зустріч у мене із одним лідерів групи Лохвичі. Тому що сьогодні громада живе все рівно. Громада повинна працювати. Сьогодні йде блокування повністю ради. Ну, люди йдуть на контакт чи ні? Люди йдуть на контакт, їх цікавить виключно кадрові питання. І ще питаннячко. Тут я просто взяв, почитав. Там 38-ма сесія, скажімо, 1 червня. Скажіть, будь ласка, наскільки вона, на ваш прогноз, відбудеться? Вона відбудеться тільки, от ми зараз тримаємо ці питання, от, що накопичились. Вони там накопичились. Я читав, да, тут лікарня, тут земельні ділянки. Ці питання накопичилися вже за півроку. Ну, життя громади, бачите. Да, це життя громади, тут нема питань. Ваш прогноз, вона відбудеться? Вона відбудеться, якщо прийме рішення ЦВК. У нас сьогодні комісія не дієздатна. Сьогодні, тому що вона не збирається. Політичні сили від «Слуг народу», від «Європейської солідарності», «Майбах» замінили через ЦВК членів своїх заволинових, які не з'являються і не приймають присягу. Вона просто на сьогоднішній день не працює. Вона не дієздатна.
Я думаю, що а відповідальність за роботу нашої міської виборчої комісії лежить на ЦВК. Я думаю, що ЦВК все рівно повинно і відреагує на дану бездіяльність нашої комісії. Віктор Іванович, ми правильно розуміємо, що окрім оцих політичних ігрищ, які є в самій довірі, вони не ходять на низовій ланці ці депутати, є тепер політична гра на рівні їхнього партійного керівництва в області? І до довіри долучилися, а якщо ви кажете, що вони заміняють своїх членів ЦВК, то хто за цим стоїть тоді? Це ж заміняють цих членів не ЦВК, а оцієї комісії нашої місцевої. Хто тоді за цим стоїть? Якщо ми говоримо хто за батьків... Хто ополчився проти Радька? Значить, якщо ми говоримо, вони ополчились не проти мене. Вони ополчились проти громади. Ну хто ці люди? Давайте, значить, якщо заміна пройшла по лінії Батьківщини, то подання подало, подали на ЦВК пан наша місцевий осередок. Це робили Чорний і Власенко. Це вони подали, замінили вони своїх комісій. Ну, це ж представники Батьківщини. Якщо подивитися, ми подивимося, хто працює, кого завели. На сьогодні ви можете подивитися, зайти на сайт ЦВК і кого вони туди позаводили. Бухгалтер Шамрицького, мама Шамрицького. Тобто людям треба пояснити, сьогодні навмисне, штучно. Партія «Батьківщина», партія ЄС так само? Так, Європейська Солідарність. Хто з Європейської Солідарності подали? Європейський Різник, Наталія і... Подали їх там три члени комісії, і вони замінили. Але вони не з'являються, вони не можуть навіть прийняти присягу, тому що нема кворуму в комісії. Тобто, по суті, та сама Лохвичина блокує заміну цих депутатів. Так. А як на це реагує їхнє вищестояще керівництво в області? Я думаю, ви вже виходив із своїм керівництвом. Виходили, спілкувалися, але, на жаль, порозуміння немає. Тобто партійне керівництво названих вами партій на рівні області так само зацікавлене в тому, щоб в Лохвиці був отакий роздрай в громаді. Я не вважаю, що керівництво партії довіри зацікавлене, тому що ми цим займаємося і ми цю справу доведемо до кінця. Керівництво партії довіра за те, щоб ці депутати, які працюють проти громади, а я вважаю, що вони працюють проти громади, і вся група Лохвичина, тому що тут питань лобіювання, питань міського голови, тому що тут є життя – це громада. Якщо їх цікавить, ми ж всі розумні люди, їх цікавить тільки кадрові питання. Виключно кадрові питання. Дуже з трудом віриться, що виключно кадрові питання, і от дивіться навіть по тій... Ну, кадрові питання вирішують потім в подальшому всі питання. Я це прекрасно розумію. Але та сама довіра, дивіться, на рівні Зіньківської громади, там, де їх багато і вона тотальна, можна сказати, єдина, вони взяли, прийняли рішення про передачу свого Зіньківського водоканалу на Полтава водоканал. Чи не буде такого тут? Ні в якому разі. Їх просто для чого було передано, на мою думку, ну це думка рішення Зіньківської громади. Я не вважаю. І не хочу, щоб на нашій території нашим підприємством і податки з водоканала йшли кудись в іншу систему. Це взагалі неприпустимо. Тому питань дуже багато. І от чи вони дійсно в самій кадровій площині, чи за цим стоять ще якісь такі питання, які зараз не озвучуються, а потім вирізуть боком. Хоч є співпраця у обласній раді між слугами народу, між Європейською Солідарністю. Я думаю, хто цікавиться політикою, там є співпраця. Але співпраця, вони не розглядають ту співпрацю, і співпрацю в їх, можна сказати, там своя історія, а історія громад, то тут інша. На сьогодні, от, якщо взяти Полтавську обласну раду, слуга народу і довіра, вони співпрацюють. Так? Чому ж вони тут не співпрацюють? А тут вони на сьогоднішній день, тому що в нашій громаді, ну, співпраці немає.
персоналі інші, так? Я розумію. Я, думаю, що я просто перечитав практично все, в мене був час. Дана сесія чергова, тут... на яку вони категорично відмовляються йти. Вчора заявляли, що немає плану роботи. Чому вони не бояться йти? Щоб радькову, тому що заведення депутатів відбувається, вибачте, тільки на черговій сесії. Ця сесія відбудеться і плануємо ми провести 1 червня. Сьогодні буде розпорядження. І також хочу сказати, у вівторок у нас відбудеться позачергова, є дуже термінові питання. Я їх не можу озвучити на камеру. Це питання нашої лікарні. Вони потребують термінової сьогодні допомоги. Озвучити не буду. І на вівторок буде, планується по спілкуванні з групи 14, тут в кабінеті ми 2 години спілкувалися із лідером Лохвичини, це Борисенко Володимир Іванович. Я вислухав, що там міський голова Ждун, да, я ждав їх, кацапів, ми ждали. Ждали з запальною сумішю, просили воєнкома зброї. Звідси я нікуди не поїхав, я залишився з громадою, я був тут. Якщо ми говоримо за церкву, ви ж це громада церковна сама повинна перейти в ПЦУ. Прийняте адміністративне рішення радою сьогодні, радою, ну це не входить в компетенції місцевого самоврядування. На нашій території також здійснюють діяльність підприємства, які належать російським олігархам. Мені б дуже хотілося, щоб і я дуже з ними спілкуюся, тому що я спілкуюся не з власниками, я спілкуюся з керівниками підприємств, які знаходяться на нашій території. Тобто, якщо ми говоримо за компанію «Регал», да? От сьогодні це всі ми знаємо, що це компанія російського олігарха. Ну, це, наскільки я знаю, це Новинського, але, правильно? Новинського, да. Але мені б дуже хотілося, щоб держава не зупиняла це підприємство, а передала в арму. Тому що там сьогодні в арму передала. Тобто в управління, тобто у нашу державу. Тому що там працює сьогодні 200 лохвичан. Вони є, компанія «Регал» сьогодні є один із основних бюджетоутворюючих підприємств нашої громади. Віктор Іванович. Але що конфіскація повинна бути майна людей, які мають російське коріння, я вважаю це дуже правильно. Повинна проведена бути конфіскація. Тому що країна і їхні громадяни, я вважаю, вони також повинні нести відповідальність. І олігархи, і прості люди, і прості росіяни. Вони допустили. Відповідальність їхня також це є. Скільки злочинів зроблено їхніми руками. Останній випадок, коли Кирил прийняв під домофор Бердянську єпархію УПЦ, це сталося позавчора буквально, минуючи нашу Онуфрія, минуючи всі ці моменти, і там дуже хороший запис є з цих священників УПЦ, про те, що «а ми ніколи не були українською церквою, ми завжди належали до Росії». Я викладала в себе в Фейсбуці, можливо, ви слухали, можливо, ні. Мова про що? Отак, якщо тепер плавно перейти від Новинського, який був, ми знаємо, спонсором цієї церкви, і його підприємство тут є, і ця церква тут стоїть, і ремонтується, і все, то, можливо, ці всі речі пов'язані, і сьогодні нашим людям було б дуже, і всі ждуть, я вам чесно скажу, позицію міської влади висловити політично, не чекаючи рішення Верховної Ради, про те, що ворожа церква, вона ворожа ця церква на території нашого міста, вона не повинна бути тут, і влада громади, якщо вона українська, вона повинна все-таки була б почути оті 1500 людей, які підписи свої поставили під цим зверненням. І не розказувати, що ось Верховна Рада. І не допускати, щоб депутати підміняли свої звернення одне іншим, а щоб зібрали підписи.
Вийшов голова, вийшли депутати, сказали, люди добрі, отака ситуація, хлопців вбивають, у нас на території є ворожа церква. Як ви гадаєте, настав час уже позбутися цієї церкви, щоб вона перейшла під ПЦУ, чи там під будь-яку українську помісну церкву, чи ні? Але ми тут якісь влаштовуємо ігрища, ми протягом трьох буквально сесій, хай там вони позачергові були. Ну от виходить так, що ми між крапельками і от не доходимо навіть до розгляду цього питання. І депутати свої черги не дуже на цьому наполягають, і голова якось просить весь час, а давайте допрацюємо, хоча не зрозуміло, що допрацьовувати. От тут, Віктор Іванович, мені здається, є якийсь елемент нещирості. Я б хотіла, щоб ви от дійсно зараз сказав, ви готові як голова сьогодні підтримати величезну частину громади в переході до ПЦУ? Ми говоримо, і ви тільки що сказали, Ліза Григорівна, ми можемо зробити тільки політичну заяву. Чому ми її не зробили? Політичну заяву. Тому що депутати, скільки вже відбулося засідань, треба напрацювати. Було звернення, яке сьогодні я тримаю. Воно було напрацьоване. Напрацьоване, але давайте ми говоримо. Політичні партії можуть робити політичні заяви. Я повинен підписувати рішення, яке відповідає чинному законодавству. Просто те, що ми і робимо. Віктор Іванович, оте звернення перше, яке не попало чомусь рішення... в порядок денний, воно було калькою із тих рішень, які були проголосовані величезною кількістю громад, і воно було з'єднане в одне, залишилося тільки винести і проявити свою політичну позицію. Ми ж не кажемо, що ми вас зобов'язуємо зробити те, чого ви не можете. Те, що ми не можемо робити. Я буду робити те, що входить до моєї, до місцевого самоврядування. Але чого до цього часу не зробили? Питання було внесено, ось знаходиться сьогодні тут депутат, воно було питання в Різному. Розумієте, можливо, в Різному воно і було, але якби депутати, навіть оті Лохвичина, бачили його в порядку денному, не в Різному, як би вони не прийшли, Віктор Іванович? От щось тут є не те. Ну, я не можу сказати, це на вашу думку, Ліза Григорівна, я говорю те, що на самом ділі було, а це ви говорите, що... Можливо, там не було, можливо, так не було. Різне, це різне, туди можна що завгодно внести. Тому що... А якби воно було в порядку денному чітко прописане, чому воно не було там? Ліза Григорівна, у вівторок побачимо, хто до нас прийде на сесію. Був з візитом у нас, вчора був Калінін, перший заступник голови військової адміністрації. Також хочу повідомити, що і... Життя громади продовжується. В понеділок відбулося засідання експертної ради. Ми попали, наша громада виграла грант 107 мільйонів на реконструкцію поліклініки. Можна подивитися нашу поліклініку. На столі знаходиться з проєкту, це фасад даного приміщення з новим обладнанням, з новим медичним простором, можна сказати. Чекаємо тепер засідання Кабінету міністрів, яке відбудеться десь найближчим часом, і про виділення коштів. Це кошти будуть Європейського Союзу. 20% буде наших. Ну, мається в виду тільки нашої громади. Там буде сучасне обладнання, там будуть два нових рентгенапарата, там буде мамограф найсучасніший, який може на ранніх стадіях побачити проблеми. Один з найкращих в області, я вірю, що так воно буде. І рухаємося далі. Значить, сьогодні створено розпорядження міського голови, створена робоча група. Ми також запросили від громадськості, запросили Лізу Григорівну прийняти участь, тому що також наша громада, хоч і говорять, не постраждала від збройної агресії, але я вважаю, що ми маємо дуже багато проблем. У нас дуже багато переселенців. Щоб ми зрозуміли, скільки йде на сьогодні на військову агресію, то приблизно близько 2-2,5 мільйони гривень кожен місяць ми тратимо, наша громада тратимо на війну сьогодні, що відбувається в нашій державі.